Взаємні. Ще приємне то, що так є важне. Спотикаємо się przy tym świetle betlejemskim, tak jak tu Pani powiedziała, zapalone w Betlejem. A przecież światło, co Jezus mówi, ja jestem światłością świata. Kiedy jest, nawet teraz, kiedy słońce wyszło, jakoś się tak, prawda, lepiej czujemy. U cej czas Rizdwa Chrystowego, ja думаю, що якраз два народи, польський і український, моляться спільно зараз за одне, щоб настав мир в Україні, а як наслідок і мир у всьому світі. Небі зірка спалахнула, серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину була жену днину, я вітатиму його. Ми передаємо його всім, ширимо всієї області, ну загалом України, але саме ми області. І стараємося, щоб реально в кожної людини він був, і щоб ми всі об'єдналися, адже зараз нам це необхідно, як ніколи. Восьмий рік поспіль пластини їдуть на кордон до своїх друзів харцерів передавати польський вогонь миру, який пропагує. Це символ радості, любові, напевно, як ніхто в Україні зараз актуальний мир. Ми не тільки декларуємо цей мир, ми пропагуємо, хочемо сказати на весь світ, що ми мирна нація. Далі вогонь буде мандрувати по районам області, вже зараз будуть нововолинські пластуни, Володимир-Волинські, молодь з Володимира-Волинська вже собі забрала вогонь і розповсюдить відповідно своїй громаді. Далі пластуни передадуть вогонь в районах.